20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Останнє попередження. Жителі Сміли висунули владі ультиматум. У ситуацію втрутився президент. Чи з'явиться у місті тепло? Вибух ні звідки. У Запоріжжі хтось кинув гранату у житловому районі. Постраждали троє хлопців. Що це було? Пірова перемога. Тереза Мей нарешті узгодила умови виходу з ЄС. Чому на неї накинулися і противники, і прихильники Брекзиту? У Смілі почали спускати воду із системи опалення. 70-тисячне місто опинилося на порозі техногенної катастрофи і може повторити долю Алчевська. Через холоднечу не працюють школи і садочки, припиняє повноцінну роботу єдина міська лікарня, а жителі готуються перекривати дороги і залізницю. Наш кореспондент розповість усі подробиці. На вулиці мінус і сніга. В Смілянській міській поліклініці температура ледь сягає 10 градусів тепла. І це ще зранку нагріли обігрівачами, каже медсестра Юлія. У таких умовах людей ще й примудряються лікувати. Перш ніж поставити крапельницю, пацієнтів накривають ковдрами і дозволяють не знімати взуття. І руки сині наші, і сім одежок. Немає гарячої води, вже замерзає мені сині. Перед цим було 40 капельниць, як можна вколоти людину? Прищі плюс 6 у палатах. Гірша ситуація тільки в стаціонарі міської лікарні. Вже тиждень через холод там не проводять планові операції, а від учора почали виписувати пацієнтів по домівках і готуватися до найгіршого. У те, що тепло з'явиться у Смілі найближчими днями, ніхто не вірить. Якщо хтось в критичному стані, не знаючи про те, що ми працюємо в надзвичайній ситуації, з'явиться сюди, наші лікарі готові навіть, якщо це питання життя і смерті, надавати допомогу навіть у таких військово-польових умовах. Аби зберегти тепломережі, комунальники почали спускати воду з центральної системи опалення. Жителі сподіваються, що ситуація зміниться після вчорашніх переговорів міської влади з керівництвом «Нафтогазу» та членами Кабміну. Але марно, каже міський голова, НАК і досі вимагає від міста взяти на себе боргові зобов'язання попереднього постачальника тепла – приватної компанії «Сміла Енергоінвест», яке заборгувало «Нафтогазу» майже 86 мільйонів гривень. Договор між постачанням газом був між компанією НАК «Нафтогаз України» і «Енергоінвест». Сміла і третьою стороною не була і не підписувала жодних документів. По обіді до Сміли приїхали заступник голови «Нафтогазу» та заступник міністра ЖКГ. Із самого початку зустрічі з громадою не склалася. Навіть під тиском обурених людей Сергій Перелома незламний і наполягає. Подача газу на котельні можлива лише за умови, що місто визнає заборгованість приватного енергоінвесту. Мовляв, компанія і місто уклали договір спільної діяльності, а отже 86 мільйонів – борг Сміли. Якщо основні засоби з виробництва теплової енергії перейшли від одної юридичної особи, Сміла Енергоінвест, в випадку Сміли, до комунального підприємства, зараз вони йдуть разом з боргами. Та ж 22 стаття закону чітко каже, що доки питання боргів не є вирішеним, я не маю права укладати договір на постачання. Громади і депутати з цим категорично не згодні. Люди пропонують спочатку подати газ на котельні, а потім у судах з'ясовувати, хто кому і скільки винен. Приймемо рішення їхати сьогодні вечором на вас і там блокувати до рішення проблеми. Йдемо туди. Кабінет міністрів поїдемо, значить будемо там робити. Не випустимо тут, будемо, значить, тут жити. Якщо ситуація із теплопостачанням у Смілі не зміниться, жителі обіцяють вдатися до радикальних дій, перекривати дороги і навіть залізницю. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Володимир Гройсман дав доручення віце-прем'єру Геннадію Зубку забезпечити жителів Сміли теплом. Про це прем'єр написав у Фейсбуці. За його словами, люди не мають мерзнути через недолугість місцевої влади. У ситуацію зі Смілою втрутився навіть президент України. Петро Порошенко доручив протягом кількох годин забезпечити місто газом і теплом. Про це він заявив під час оперативної наради у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Порошенко наголосив, що зараз немає значення, хто винен у відсутності опалення, але проблема має бути вирішена негайно. Я маю захистити цих людей, які із-за злочинної бездіяльності. Ви чуєте, пане прокурор? Із-за злочинної бездіяльності. Чуєте, пане начальник поліції? І я чекаю від вас
ефективних дій, бо ні в якому разі подібна поведінка не має залишитися без реакції правоохоронних органів. Якщо хтось в Смілі або навіть в Києві не може прийняти рішення або боїться зірвати пломбу, я приймаю це рішення. Негайно дайте людям газ і тепло. Під мою відповідальність. Потім протягом доби оформити всі необхідні папери. Один український військовий поранений був сьогодні на Донбасі. Бойовики відкривали вогонь 8 разів. У селищі Південному ворог поцілив у житлові будинки. Люди не постраждали, але їхні осели знищено повністю. Водночас у Попасні на Луганщині зруйноване відновлюють. Там відкрили міст у напрямку Донецької області, який кілька років тому підірвали бойовики. Чому він настільки важливий, розкаже Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від фронтової Попасної вирує урочисте піднесення. Нарешті відновлено міст, зруйнований понад 4 роки тому. Попри постійну небезпеку, адже цей шляхопровід до нашого міста Бахмут тягнеться уздовж лінії фронту. Ворог усього за кілька кілометрів. Його добре видно в оптику. Ось ті пагорби – це вже окуповані території. Там захоплені бойовиками Дебальцево та Вуглегірськ. Тобто вони зараз нас бачать. Але тут свято і намальований спеціально для них український герб. Перед офіційним відкриттям мосту військові керівники відновлювальних робіт стають просто під своєю спорудою. За традицією мостобудівників, щоб продемонструвати людям надійність власного дітища власним прикладом. Вірено в своєму зображенні? На 100%. Мостом проїздить важка техніка загальним тоннажем у 20 тонн. Міст стратегічно важливий, як буде проходити техніка, буде проходити і особовий склад, але для життя самого регіону він іще важливіший, тому що регіон треба відновлювати, регіон треба вести до миру. З того боку окупанти нас бачать? Ну, звичайно, бачать. Якщо ми бачимо, то вони нас бачать. Нехай заздрять тому, що відбувається в нас. Міст військові відновили усього за 5 місяців. Загалом по області це вже третій такий споруджений об'єкт. Бойовики, відступаючи, висаджували їх у повітря. Але передусім саперам довелося розмінувати територію навколо них. Всі три мости, які ми встановлюємо, тут все прийшлося розмінувати. Яке обласне руководство визначить, то й встановлює. Міст підірвали 16 липня 2014 року. Попасна була звільнена 22-го. Міському голові особливо прикро. Головний підривник – його колишній однокласник. Російський найманець незабаром був ліквідований у бою з українськими військами. Примерно на цьому участку, в районі Логвінова, он нашел последний день своей жизни, провел там. Наверное, так было угодно Богу. Так его наказала жизнь и судьба за то, что он коренной житель города Попасная. Мы выросли с ним в одном доме. И, наверное, так его наказал Бог за это. На 20 тисяч жителів Попасної 50 загинули під обстрілами ворога. Місцева влада сподівається, що із відкриттям мосту мешканці почнуть звикати до мирного життя. К хорошему привыкают быстро. Наверное, мы привыкнем к этому мосту. Забудем и то негодяйство, которое они сделали. Уже попаснянам пришлось потерпеть достаточно много. На випадок провокацій міст охоронятимуть підрозділи ЗСУ. Залізниця під ним стратегічно важлива. Нею постачають вугілля на Світлодарську ТЕС. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області. Переселенці мають таке ж право на пенсію, як і решта громадян. Про захист цієї групи українців говорили сьогодні міжнародні експерти, правозахисники та представники влади. Усі погодилися, що ситуація, коли реальність суперечить нормам Конституції, неприпустима. На жаль, нинішня влада надзвичайно боїться переселенців. Переселенці, на жаль, сьогодні, умовно кажучи, голосують проти нинішньої влади, але не проти Європи. Комітет робить все для того, щоб кожен без винятку переселенець був соціально забезпечений. Комітет робить і буде робити все, аби їм вчасно, без будь-яких корупційних бар'єрів, корупційних перешкод, були надані, зреалізовані, гарантовані всі без винятку конституційні права. Мирні ініціативи на глобальному жіночому форумі. У Парижі зібралися більше 2000 жінок з різних країн світу. Україну представляла Наталя Королівська, ініціатор Київ Глобал Саміт та Національної платформи «Жінки за мир».
дискутували про найактуальніші питання сучасності від кібервійн до кризи біженців, від соціальних викликів до збройних конфліктів. Для країн, що розвиваються, дуже важливо встановити розуміння тих лімітів і бар'єрів, з якими стикаються жінки, визнати їх існування. І мова не лише про культурні чи соціальні перешкоди, але також і інфраструктурні, недостатній доступ до ринків та фінансів. Без міжнародної підтримки, без міжнародного содействия сьогодні нам складно і захистити людей, і найголовніше – повернути країну к мирному процесу. И поэтому для меня важно здесь донести нашу позицию, что задача номер один сегодня, объединяя усилия женщин Украины при поддержке женщин всего мира, сделать все, что от нас зависит, и проявить все возможности влияния, принуждения к миру тех, кто сегодня способен брать на себя ответственность и принимать такие решения. Американські зустрічі у Вашингтоні завтра пройде перше у новому форматі засідання комісії зі стратегічного партнерства між Україною та США. Київ на ньому представить головний дипломат країни Павло Клімкін. Він уже в американській столиці. Дмитро Анопченко про очікування від цього візиту. Головна подія завтра. Тут, в американському держдепі, засідатиме комісія зі стратегічного партнерства. Вашингтон і Київ створили її майже 10 років тому, ще при Буші молодшому. Згодом засідання перетворилося на формальність, а потім і зовсім тривалий час не проводилося. У січні цього року в Давосі ще із попередником Майка Помпео Тілерсоном вдалося домовитися відновити цей механізм. При цьому, змінивши його, формат новий. Створять кілька окремих груп, де зможуть детально обговорювати реформи в Україні і допомогу США у їх проведенні, отримавши можливість задіяти в рамках комісії будь-яких експертів для надання конкретних порад і рекомендацій. Головних напрямків три – економіка, боротьба з корупцією і протидія російській агресії. Україна зараз пропонує додати ще один, четвертий – захист кіберпростору. Тема, яка, погодьтеся, є актуальною для обох держав. Для Києва було важливо, щоб за підсумками засідання був підписаний не технічний протокол, а політичний документ на рівні двох міністрів. І, як мені неофіційно підтвердили в Держдепартаменті, він таки буде підписаний Клімкіним і Помпео. Дипломати сподіваються, що до процесу можна буде застосувати термін «ребут» – перезавантаження, який при Обамі згадували зовсім в іншому контексті. Але зараз є всі шанси переглянути питання співпраці Вашингтона і Києва і надати їй політичний поштовх. В програмі української делегації сьогодні зустрічі в Конгресі і розмови із провідними американськими експертами, але все це відбуватиметься за зачиненими дверима. Ну а завтра, власне, подія, заради якої всі зібралися тут, у Вашингтоні, перше засідання у новому форматі і відверта розмова про стратегічне партнерство і те, що йому заважає. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Вадим Рабінович не братиме участь у президентських виборах, незважаючи на доволі високий рейтинг. За даними різних соцопитувань, його готові були підтримати від 6 до 10% респондентів. Утім, сьогодні він зняв свою кандидатуру на користь іншого кандидата від опозиційної платформи «За життя». Нова політична сила «Опозиційна платформа «За життя» сьогодні скликала журналістів, аби зробити заяву, яка виявилася гучною. Вы знаете, дорогие друзья, вчера согласительный совет нашего блока выдвинул мою кандидатуру как единого кандидата на президентские выборы. И вот что я хочу сказать вам по этому поводу. Вы знаете, президент должен решить основные вопросы нашей страны. Я тоже бы великолепно справился с этими обязанностями. Но вы знаете, есть еще одна вещь. Сегодня раздел в сердцах людей прошел и по православию. Сегодня раскол и здесь. И президент обязательно должен быть арбитром и в этих вопросах. Вы знаете, я долго думал эту ночь, и мне кажется, что я, человек, исповедующий иудаизм, не могу, да не имею морального права быть арбитром в вопросах православия. Поэтому я, к глубокому сожалению, хочу вам сказать, что я снимаю свою кандидатуру, я не буду баллотироваться на пост президента. Я обязательно возглавлю нашу партию по ходе на выборах парламентских,
Я обязательно возглавлю список, и мы победим 200%. Опозиціонери рішення Вадима Рабіновича підтримали. Так, за словами Юрія Бойка, засновника опозиційної платформи «За життя», для членів політсили важливі не прізвища кандидатів, а їхні принципи та переконання. Я вважаю, що Вадим Зіновійович зробив дуже сильний поступок. Я благодарен, що йому за ці слова, оскільки він переступив через свої личні політичні амбіції і показав примір всій країні, як має поступати політик, для якого інтереси країни, інтереси громадян України вище своїх собственних. Наша задача – підготовити і вибрати кандидата, який зможе побідити, тому що від його побіди залежить майбутнє країни. І наш избиратель чекає, що ми будемо боротися, відстоювати його інтереси, відстоювати інтереси всіх громадян країни ради майбутнього миру і спокійствия в нашій державі. Утім, політологи впевнені, єдиним кандидатом у президенти буде висунуто саме Юрія Бойка. Адже він зможе об'єднати опозиційні сили не лише окремих регіонів, а й усієї країни. Ну, понятно, что главным претендентом является Юрий Бойко, поскольку исследования показывают, что у него есть президентский рейтинг. Он может стать реальным лидером оппозиции не только для условного Юго-Востока, а и для всей страны. Его фамилия может объединить оппозиционные силы в стране и могут получить существенный результат на президентских выборах. Это в первую очередь сейчас это выход во второй тур. А в дальнейшем это хороший задел для парламентской уже кампании. Если выходить из рейтингов, то действительно сегодня рейтинги у Бойка набагато вище. І якщо користуватися лише політичною доцільністю, то саме він, по суті, має очолювати це об'єднання. Це очевидно. З точки зору електоральної, безумовно, Бойко в цьому об'єднанні виглядає ключовим кандидатом. Але яке рішення прийме партія, побачимо. Також, на думку політологів, саме політична програма Юрія Бойка найбільше відповідає настроям та бажанням українців. А це встановлення миру та зменшення тарифів. В Україні є запит на зміну політики як таку. Та ж соціологія показує, що близько 76-78% населення вважає, що країна розвивається в неправильному напрямку. Тобто це показник того, що люди хочуть альтернативу. Тобто якщо влада говорить про війну до кінця, то люди хочуть більш активну політику миру. Якщо влада говорить, що тарифи, то люди хочуть соціальної держави, а враховуючи досвід, який має Бойко і на посадах державної влади, і політичний досвід в діючій Верховної Ради. Скоріше за все, саме він тепер стане єдиним кандидатом. Остаточно покласти край дискусіям щодо єдиного кандидата від опозиції зможе завтрашнє засідання стратегічної ради опозиційної платформи «За життя». Оксана Григорєва, Юлія Жешко, Олег Невідомський, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер». Троє людей постраждали внаслідок вибуху гранати у Запоріжжі. Все сталося напередодні ввечері. Хто і за що намагався підірвати хлопців, дізнавався Сергій Бордюжа. П'ють, потім ходять, оправляються, драки тут устраюють. Тут поножовщина. І молотками друг друга стучати, і все, що хочете. І гранати то треба було чекати. Так реагують місцеві жителі на вчорашній інцидент у військовому містечку. Район віддалений і неспокійний. Маргарита мешкає в будинку, поруч з яким прогримів вибух. Каже, сама мало не стала жертвою. З дворічним Матвієм поверталася додому. Ми пройшли отак от по тропіночці. Я говорю, давай побыстрее, щоб, говорю, мало ли собаки. Ми піднялись, буквально пройшло там, ну, я не знаю, ну, минут 5, ну, максимум 10, максимум. Ми от розділись, поки піднялись, ж, якби, з маленьким ребенком. Ну, от, і тут такий взрив сильний. Постраждали троє молодих людей. Хлопці кажуть, саме збирались їхати в гості, та сісти в машину не встигли. Це таке відчуття, як будто камінь просто, кусок булыжника під ноги. Кинулось, цокнулось, я повернувся. І спустя через 3 секунди, ну, 3-4 секунди, скільки там, взрив пройшов. Усім трьом друзям осколками посікло ноги. Тепер вони разом в одній палаті. Кажуть, зловмисника бачили, але хто він, не знають. Я периферія зрення подивився, дивлюся, який молодий чоловік сидить на торцидому, на корточках. І в телефоні клацає. Думаю, ну, може, якийсь там чекає когось, я не знаю. За кілька тижнів Микола повинен захищати дипломну роботу. Як тепер бути, не знає. Лікарі кажуть, життю молодих людей нічого не загрожує. Проте реабілітація потрібна тривала. Операції достатньо тяжкі перенесли вони. Ну, просто доктори справились на достатньо високому рівні і життя їх поки нічого не вражає. Хто міг жбурнути гранату, постраждалі навіть не здогадуються. Кажуть, ні з ким не конфліктували і ворогів у них не було. Поліція наразі також не має версії скоєння злочину.
Постраждалі особи не є членами будь-яких політичних партій, криміналітету, великого бізнесу тощо. Це один з них – простий студент, інші два – працівники установ. Зловмисника шукають у місті, оголосили план перехоплення «Сирена». Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Києві невідомі намагалися скоїти напад на Андріївську церкву. Скляні пляшки з запальною сумішю вранці підкинули під двері храму. Займання не сталося, постраждалих немає, але затримати зловмисників не вдалося. Поліція встановила, що їх було щонайменше четверо. Нападникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Порушено кримінальне провадження за фактом замаху на умисне пошкодження майна і кримінальне провадження за статтею 161 за ознаками розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Стан доріг традиційно болюча для України тема, причому стосується це як державних напрямків, так і шляхів місцевого значення. Цього року уряд анонсував масштабну кампанію оновлення дорожнього покриття. Чи задоволені водії, дізнавалися мої колеги. Глибокі вибоїни, великі ями – це багатостраждальна траса Миколаїв-Кропивницький. Місцеві вже давно її назвали «дорогою смерті». А «Укравтодор» визнав одним з основних напрямків для ремонту на 2018 рік. Але нічого так і не змінилося. Навіть попри те, що люди перекривали рух, сподіваючись хоч якось привернути увагу до проблеми. У нас більше 3000 кілометрів, то їх сугубо всі треба. Какие-то более меньшим ремонтом ремонтируются, какие-то больше существенно. То есть много жерствянок, которые еще от Советского Союза остались, дороги. То есть, грубо говоря, не то, что там глина, но она на вид имеет глину, то есть жерствяные дороги – это такой местный материал. А це Херсонщина, декілька кілометрів від основної траси. Дорога до села з обнадійливою назвою Надеждівка. Ви їхали за селом, бачили, які там ями? Які? Що там, якщо вскочить, станеться і підвіска, і все. Там ж в коліно ями воно за селом. І ніхто їх не ремонтує, нікому вони не треба. Водіям Полтавщини терпець увірвався давно. Ділянка міжнародної траси Харків-Київ, що пролягає через їхнє місто, в жахливому стані не перший рік. Щодня нею рухається десятки вантажівок. Я оце їжджу по цих дорогах, блін. Я не знаю, отпаде чи колесо отпаде, чи ресур отпаде, чи що отпаде. Бензин дорожає, все дорожає, а дороги не ділаються. Що за діла? Скільки можете тут? У відчаї люди записали відеозвернення до Юрія Бойко і розмістили в інтернеті. А ще прийшли по допомогу до громадської приймальні народного депутата. Я зробив депутатський запит. Я прослідкую, щоб була відповідна реакція. Якщо реакції найближчим часом не буде, я знову поїду до Полтави. І я заставлю їх зробити те, що вони повинні робити. Я дав депутатський запит не тільки на ремонт дороги, а як були використані кошти. І при зміні влади вони всі будуть відповідати. А от жителі села Сімер на Закарпатті ремонту дочекалися. Однак самі цьому не раді. Щойно шляховики поклали новенький асфальт, як він пішов тріщинами. Ба більше, його можна як килим просто руками знімати. Ну дивіться, рука тут залізає. Ну прям залізає рука. Ну що з нього буде на другий рік? Юрій Бойко переконаний, гроші на ремонт доріг в Україні є. Принаймні, їх сплачують водії кожен раз, як приїжджають на заправку. Якщо підрахувати загальну суму податку за паливо на рік, то вийде близько 50 мільярдів гривень. Це не заслуга уряду. Це люди сплатили за те, щоб вони їздили по нормальним дорогам. Далі. Приблизно 50 мільярдів гривень, які, ну, з них 6 мільярдів йдуть до місцевих бюджетів на ремонт доріг, а інші йдуть в центральний бюджет. Все інше. Так ось вони, якщо побудувати на 12 мільйонів гривень, брати на кілометр дороги, це стандартна ціна, можна побудувати на рік 4 тисячі кілометрів дороги. Нардеп каже, підрахував, приблизно 90% українських доріг в непридатному стані. Через корупційні схеми гроші, виділені на ремонти, зникають. Підрядники борються між собою за хлібні ділянки, та й немає нормальної організації робочого процесу. Але при правильному підході, впевнений Юрій Бойко, привести траси до ладу можна за 5-8 років. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». Рівненщина на порозі епідемії кору. Кількість хворих за останній місяць зросла вдвічі. Загалом із початку року в області вже захворіло майже 1500 людей, переважно діти. Чому хвороба поширюється дуже швидко, з'ясувала Сніжана Сидорук. Спочатку думала, що це грип. Ну, думаю, там мало людей, можна пересидіти. Потім бачу, що горло болить сильніше і сильніше. Вже потім температура.
Перші симптоми кору, пояснюють медики, легко сплутати з ГРВІ. Ті, кого вже обсипало, лежать в інфекційному відділенні. Лише у Рівному таких щомісяця десятки. За останній період часу значно збільшилося поступлення хворих. Ну, на даний момент у нас перебуває на стаціонарному лікуванні 13 пацієнтів. Лише у жовтні занедужили майже 300 жителів Рівненської області. Це вдвічі більше, ніж у вересні. У нас вже практична епідемія. Якщо за 10 місяців взяти, то у нас 1470 випадків. Діти і дорослі хворіють дедалі частіше, бо відмовляються від щеплень, переконують медики. А це руйнує колективний імунітет. Уже тиждень півторарічна Мілана марить. У неї висока температура, кашель, на тілі характерний висип. Кір діагностували медики. Дитину мати щепила за пару днів до хвороби. Але вона вже на той момент була заражена. Бо в нас менший син заболів. І ми тоді вже зробили вакцинацію. У Квасилівській школі-ліцеї за 2 місяці на кір захворіло більше 70 школярів. Батьки б'ють на сполох, школу варто закрити. Але керівництво навчального закладу запевняє, ситуацію контролюють, тому карантин оголошувати наразі не будуть. Видано наказ по школі про введення епідемічних заходів на період захворюваності на кір. Відповідно до цього щоденно здійснюється контроль за захворюваністю учнів. Масові заходи обмежені. Проводяться прибирання щоденне школи, класних кімнат, застосування дезінфікуючих засобів. Спалах небезпечної хвороби серед дітей можна зупинити вакцинацією, кажуть епідеміологи. Ліків нині вистачає, але люди не поспішають захищатися. Натомість частіше підробляють довідки, особливо дітям. Показують, що дитина щеплена, а потім вилазить. Був і не тільки кір, був і поліоміеліт, були і інші випадки. А потім хай правоохоронні органи вибираються, де та мама взяла довідку. Довести ефективність записів про щеплення нереально, стверджують епідеміологи. Батьки зізнаються у підробці, лише коли життя дитини під загрозою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Україна взяла участь у щорічній конференції Асоціації європейських ліг боротьби з раком. Вона об'єднує представників неурядових організацій. Експерти допомагають розробляти національні стратегії боротьби з онкологічними захворюваннями і виносять їх на розгляд політиків. Конференція, що тривала 2 дні, цього року відбулася у Берліні. Ми намагаємося покращити доступ хворих до лікування, тому що в цьому аспекті є певна нерівність, як між європейськими країнами, так і всередині них. Я вчора, знаєте, задала запитання представникам всіх європейських країн, які, власне, представляють своєї країни Лігу раку, яке в них недофінансування онкології в їх країнах. Так от, в Європі нема ні одної країни, ні одної, яка в повному обсязі не фінансує 100% потреби онкохворих. Немає ні одної країни. І всі люди мені наголосили, загальнообов'язкове державне медичне страхування. Як тільки ви це зробите, у вас питання буде вирішене. Понад 200 країн вже купують українську агропродукцію, і список цей постійно розширюється. Про це прем'єр повідомив, вітаючи селян із професійним святом. За його словами, 17% ВВП країни формує саме агросектор. І в проєкті бюджету на наступний рік на програми підтримки фермерів уряд заклав рекордні 7 мільярдів гривень. На сьогоднішній день 6 тисяч агропромислових підприємств вже починають отримувати таку підтримку. Безумовно, і таке завдання стоїть перед Мінагрополітики. І це буде підтримано урядом. Нам треба вдосконалювати і краще таргетувати цю підтримку. Ми бачимо, що ці програми будуть набирати обертів. Тому я закликаю, і в тому числі асоціація, щоб на наступний рік ми краще ми зробили механізми от такої адресної підтримки. Для того, щоб в агропромисловому комплексі ми мали більше можливостей. Держава також має збільшити підтримку тваринництва та забезпечити селян дешевими кредитами на техніку. Про це під час
зустрічі з фермерами на Вінниччині заявив лідер радикальної партії. Напередодні Дня працівників сільського господарства політик привітав аграріїв зі святом та пообіцяв, що і надалі підтримуватиме заборону на продаж сільхозземель іноземцям, а також буде забезпечувати селян державними дотаціями і захищати від рейдерства. Я ініціював зміни до Конституції про те, щоб записати у Конституції України, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Щоб державна політика була наших вітчизняних сільгоспвиробників, щоб заборонити продавати землю іноземцям, щоб власниками української землі були українські селяни. І оце умови для того, щоб розквітло село і були робочі місця в селі. Продаж землі – це безробіття, це батратство. Цього року в Україні зафіксовано понад 200 нападів на журналістів, і багато з них залишилися безкарними. Аби допомогти зупинити агресію стосовно працівників ЗМІ, лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко сьогодні підписав із Національною спілкою журналістів так звану декларацію на захист свободи слова. Політик упевнений, що насамперед потрібно зменшити тиск правоохоронців на журналістів, а саме припинити незаконне прослуховування та стеження за кореспондентами. Має бути заборона на відкриття будь-яких незаконних справ, включно з оперативними справами, проти або стосовно українських журналістів. Ми маємо провести відкриті парламентські слухання в країні, для того, щоб раз і назавжди вичистити всі стайні і правоохоронних органів, і будь-яких адміністрацій, від київської, починаючи до обласних, там, де є утиски свободи слова. Ми не можемо назвати прізвище жодного журналіста, де нападника на нього ефективно було відчутно покарано, і це все зупиняє хвилю агресії. Навпаки, ця хвиля агресії шириться, і відповідно це те питання, де ми хочемо знову ж зрушити і побороти оцю тотальну безкарність, щоб у нас в звітах Міжнародної федерації журналістів Україна не йшла поруч із такими достойними країнами, як Філіппіни, Ємен, Мексика. Правоохоронці затримали снайпера, якого підозрюють у розстрілі активістів Євромайдану. Про це повідомляють українські новини, посилаючись на власні джерела. За даними журналістів, 20 лютого 2014 року затриманий, ім'я якого не розголошують, у складі спецпідрозділу «Омега» перебував у клубі Кабінету міністрів. Звідти із гвинтівки він застрелив активіста Майдану режисера Олександра Храпаченка. Останнім часом затриманий був снайпером Нацгвардії. І суд дав підозрюваному 2 місяці арешту. Масштабний мітинг біля Київської міської адміністрації. Активісти та інвестори вимагали від чиновників захистити будівництво житла, у яке вже вклали гроші сотні людей. Чим усе закінчилося, розкаже Даніл Снісер. Зранку біля КМДА зібралися кілька сот інвесторів столичних забудов. Більшість із них – вкладники аркади будівництва. Прийшли до мерії вимагати захисту від рейдерів, які вже понад рік під виглядом екоактивістів намагаються зірвати зведення житлового комплексу «Патріотика» на Озерах на столичних Осокорках. Ми, інвестори, виграли суд 7 ноября і почали будівництво, але все одно активісти екопарка приходять і блокують стройку. Сьогодні ми вийшли тут к адміністрації, щоб дати поняття, що ми проти незаконних дій, і ми хочемо жити на Осокорках, куди ми інвестували свої гроші. Певні депутати ініціюють питання щодо розірвання договору з патріотами про будівництво. Відповідно, ми реагуємо, тому що ми не хочемо втратити свої інвестиції. Ми маємо законне будівництво і маємо законне право отримати квартири. Попри рішення Київського окружного адмінсуду, який підтвердив законність будівництва, тиск на компанію-забудовника не припиняється, розповідають інвестори. Кілька днів тому будівельний майданчик на Осокорках вкотре атакували представники так званої громадської організації «Екопарк Осокорки». 2 людей правоохоронці навіть затримали за хуліганство. Активісти кажуть, молодиків не зупиняє ані рішення суду, ані наявність у аркади всіх дозвільних документів на будівництво. Дуже багато тих людей і тих, хто називає себе громадськими активістами, не мають ні фахової освіти, ні в земельній, ні в архітектурній галузі.
абсолютно не добирають в тих питаннях, чому будинок будується, як він будується. Але всі вважають, що вони самі останні спеціалісти, от остання інстанція. Ми стикаємося з тою ситуацією, що коли проходили громадські слухання, все було добре, потім з'являються так звані активісти, провокатори, тітушки, які за гроші, великі гроші, блокують забудовника з цілею отримання від забудовника ще великої суми грошей. Сьогодні інвестори закликали столичних чиновників та міського голову звернутися до правоохоронних органів, аби ті взяли під контроль громадський порядок на будівництві та захистили майданчик від рейдерських атак псевдоактивістами. Ми просимо нашого мера Віталія Кличка підтримати нас, розрішити нам далі продовжувати стройку, щоб стройка не вибивала з графіка. Ми живемо в своїх квартир, ми внесли туди свої гроші. Під час мітингу поліцейські затримали одного з інвесторів – Дениса Шинкаренка. Той начебто закликав пікетувальників до перекриття автомобільної дороги. За які підстави ви людину закрили? За непокору раси, за заклик до перекриття. На чоловіка поліцейські склали протокол. Після цього забрали до Шевченківського райсуду. Суддя без вагань звільнила активіста від відповідальності через відсутність з боку поліцейських доказів про вчинення адмінправопорушення. Наразі в міській адміністрації погодилися зустрітися з інвесторами. Чиновники людей підтримали і пообіцяли організувати круглий стіл за участі всіх сторін конфлікту. Провести під головуванням Віталія Володимировича з будівельниками, з вами як інвесторами. Рішення суду є, як ми рухаємося далі. Без конфлікту, без драк, без бою, в цьому всі заінтересовані. Зустріч під головуванням Віталія Кличка планують провести в найближчий понеділок. Даніл Снісар, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Квартира за 17 тисяч доларів на місяць, елітні автівки та найкращі курорти світу. Черговий скандал за участі керівника Федерації футболу Андрія Павелка. Декілька днів тому ми розповідали про відмивання грошей на футбольних полях. Цього разу журналісти з'ясували, на що ж витрачають виведені через офшори кошти. Усі подробиці у матеріалі. Фінал Ліги чемпіонів у Києві. До столиці прибув головний трофей – Кубок чемпіонів. Тисячі охочих сфотографуватися стоять у кілометрових чергах. Однак є винятки з правил. Ці фото обговорювали всі інформаційні агентства. На знімках – донька Катерини Чаус, цивільної дружини голови ФФУ Андрія Павелка. Дівчинка бавиться з Кубком Європи в салоні елітного авто. Пізніше акаунт зі скандальним фото видалили. Однак видалити резонанс не вдалося. Журналісти з'ясували, що Павелко з цивільною дружиною вже декілька років проживають під одним елітним дахом. Проживала сім'я в квартирі площею більше 300 квадратних метрів. У декларації за 2017-й голова ФФУ та бюджетного комітету парламенту житла у своїй власності не зазначив. Тому Павелку довелося орендувати квартиру за 17 тисяч доларів на місяць. Витрати на оренду в декларації відсутні. Мова йде не лише про житло, а й про інші витрати, які теж, очевидно, з великою вірогідністю зроблені Павелком. Я говорю про подарунки його цивільній дружині, автомобілі, відпочинок, коли вона, в принципі, не приховує того, звідки походять ці кошти і ресурси. Це фото цивільної дружини Павелка із соцмереж. Вартість кольє – близько 2 мільйонів гривень. Взимку 2014-го Чаус відпочивала на Маврикії. Вояж коштує 200 тисяч гривень. Наступного року пара змінила країну відпочинку і двічі злітала на Мальдіви. Ціна подорожі – близько мільйона гривень. Далі більше. Під час відпочинку в Швейцарії подружжя орендувало авто для пересувань – 1500 євро на добу. В 2017-му голова бюджетного комітету відпочиває з Чаус у Франції. За проживання Павелко заплатив 15 тисяч євро та окремий рахунок в 10 тисяч. Світлини з подорожей дівчина публікувала постійно, а от цивільний чоловік Катерини Чаус витрати приховує. В декларації Павелко за минулий рік вони не значаться. Їх приховують лише в тому випадку, якщо вони отримані нелегально. Так? Їх приховують, тому що власне, на сьогоднішній день із 2015 року в Україні є такий злочин, який називається незаконне збагачення. Оплачує голова ФФУ не тільки поїздки, але й подарунки. На світлинах із соцмереж падчерки стало відомо, що Павелко подарував цивільній дружині автівку вартістю в 100 тисяч доларів. Згодом Чаус пересіла на позашляховий Range Rover ціною в 120 тисяч. Однак витрати на автомобіль в деклараціях голови бюджетного комітету знову не зазначено. Невказання такого роду видатків
там, як відпочинки на Сейшелах, на Мальдівах, автомобілі такої вартості, оренда квартири такої вартості. Це злочин, за який, власне, передбачена відповідальність у вигляді, може бути у вигляді позбавлення волі до 2 років. І, власне, більше того, мова може йти і про незаконне збагачення, там також позбавлення волі до 3 років передбачено з конфіскацією майна. Однак, чи покарають очільника бюджетного комітету Федерації футболу, наразі невідомо. В НАЗК знайшли 11 порушень в деклараціях нардепа. Перевірка звітів триває більше півроку. Слідство щодо незаконного збагачення Павелка з червня. Ще 13 серпня НАБУ відправило в НАЗК відповідний лист із зафіксованими порушеннями. Детективи агентства зазначили і факти незаконного збагачення голови бюджетного комітету, і подорожі, і дорогоцінні подарунки Катерині Чаус. Однак віз і нині там ані підозри Павелко, ані протоколів НАЗК про порушення. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Угода щодо Брекзиту спричинила бурю у британській політиці. З уряду вже звільнилися 2 міністри, зокрема, і відповідальний за вихід із ЄС. А під британським прем'єром знову захиталося крісло. Що відбувається у Лондоні, розповість Світлана Чернецька. Здавалося б, усі мали видихнути з полегшенням. Після 2 років важких перемовин угода між Лондоном та Брюсселем нарешті готова. Але ж ні, текст розкритикували як прихильники, так і противники Брекзиту. Країна на краю політичної прірви. Вже з самого ранку стало зрозуміло, цей день буде нелегким для прем'єра Терези Мей. Вона отримала заяву про відставку від міністра з питань Брекзиту. Домінік Реаб відмовився від посади через угоду щодо виходу з ЄС. Її уклали напередодні. Я боровся за гарну угоду з Брекзиту, але запропонований текст має серйозні фатальні недоліки. У нас із прем'єром щодо цього різні погляди, тому я вважаю, що їй потрібен міністр, який підтримуватиме цю угоду. Я при здоровому глузді не зможу цього робити. Услід за Раабом звільняється також міністр з питань праці та пенсії Естер Маквей та ще 2 чиновника уряду. Усі через незгоду з угодою щодо Брекзиту. Найбільше критики через пункт про особливий режим для Північної Ірландії. Ця частина Британії, по суті, залишиться у складі ЄС. Таким чином уникнуть кордону між Ірландією та Північною Ірландією. Ця угода про вихід є величезним і нищівним провалом. Після 2 років науковирних переговорів уряд пропонує невдалу домовленість, яка порушує обіцянки самого прем'єра. Проти виступають навіть і соратники Мей по партії. Ба більше, через текст угоди прем'єру загрожує вотум недовіри. Я не пропоную себе на зміну Терезі Мей. Це не має нічого спільного зі мною. Справа в недовірі нинішньому лідеру і у впевненості, що ця угода просто-напросто не працює. Лише одиниці підтримують прем'єра. Більшість депутатів закликають провести 2-й референдум. Мовляв, цього разу люди чітко розумітимуть, за що голосують. І цілком ймовірно, що Брекзиту ще можна уникнути. Втім, Тереза Мей непохитна. Я мушу вас розчарувати. Я не збираюся змінювати свою позицію. Це означає, що варіант залишитися в Євросоюзі ми не розглядаємо. Ми покинемо ЄС, і це станеться 29 березня наступного року. Після цього почнеться перехідний період, коли Велика Британія фактично залишатиметься членом ЄС без права голосу. Це триватиме щонайменше 21 місяць. Втім, затвердити угоду з Брекзиту ще мають Європейська Рада, країни ЄС та британський парламент. А це буде непросто. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Завтра о 20:00 на цьому місці мій колега Олексій Ліхман підіб'є підсумки тижня. Побачимось.